ми до цієї акції долучилися всією освітянською галуззю, садочки, школи, позашкільні заклади, професійно-технічні, усі долучилися. Ми сьогодні зібрали таку велику кількість книг. Переважно більше це дитяча література для підлітків і для дітей, є, звичайно, ще і для дорослих. Приносили, так мовити, наші учні, вихованці і вчителі, і батьки. Хмельничани багато книг приносять, і не лише хмельничани, але й мешканці сіл громади, тому що бібліотеки сільські також багато книг приносять. Бувають анонімні, коли просто приносять, ставлять коробку або пакет під двері бібліотеки. Бувають люди, які нас читають, вже книжки деякі прочитали і діляться дорослими, дитячими книгами. Тому таким чином врятували бібліотеки, тому що 2 роки ми без нових книг, тому що війна. А для тих людей, які читають, для тих людей, які цінують українське слово, для них дуже важливо мати нові книги.